Екведок на обласному рівні. В приміських та міжміських маршрутах Львівщини планують ввести осучаснену автоматизовану систему оплати проїзду. Управління транспорту та зв'язку вже оголосило конкурс з відбору інвестора для впровадження електронного квитка. В облдержадміністрації зазначають, що попередня сума інвестицій – близько 2,5 мільйонів євро. Ми, порівнюючи з е-квитком в Львівській міській раді, йдемо іншим шляхом. Вони це все робили своїми силами, своїми коштами, своїми командами, залучаючи інвестиції ЄБРР, здається. Ми ж це хочемо зробити інакшим шляхом, коли є інвестор, котрий все бере на себе, щоб ми не витрачали кошти платників податків, однак потім він буде отримувати якусь комісію за обслуговування системи. Автоматизована система оплати забезпечить можливість здійснити платіж за проїзд в один клік. Також перевізникам легше буде контролювати пасажиропотік між населеними пунктами та коригувати збільшення чи зменшення автобусів на конкретних маршрутах. Це в першу чергу і десь відбілювання власне цих перевезень, що дасть змогу нам отримати, напевно, якісь додаткові надходження до бюджету, бо практично всі оплати будуть здійснюватися безготівково. В кого не буде на перший час такої можливості, то теж буде передбачена можливість платити готівкою, але з обов'язковою видачею квитка. За словами начальника управління транспорту та зв'язку Степана Рудницького, кожний п'ятий пасажир є пільговиком. Тож впровадження електронної оплати проїзду дозволить моніторити кількість пасажирів цієї категорії, щоб потім компенсувати пільговий проїзд перевізникам. Запровадження електронного квитка, де зараз ці дискусії, повністю зробить прозорим, скажімо так, цифрову основу для обговорення. Тобто і перевізники будуть покладатися на обґрунтовані цифри, і так само місцеві бюджети будуть розуміти керівники територіальних громад, що з їхньої громади, там, скажімо, за рік, за квартал відбувається перевезення такої-то кількості пільговиків на таку-то суму. Водночас між еквитком у Львові та еквитком у області є суттєва різниця, запевняє Святослав Товстига, засновник громадської організації «За якісний транспорт». Між містом і областю є суттєві різниці. В місті ми запроваджуємо електронну форму оплати обліку проїзду з подальшим оплатою транспортної роботи, що повноцінно місто акумулює кошти. В даному випадку в області ми фактично замовляємо через оцю електронний квиток, ми обліковуємо всі кошти, які є. Посадовці додають, скористатися еквитком у області можна буде до кінця року. А окрім електронної оплати приїзду, також виготовлятимуть соціальні картки мешканця Львівщини, які в подальшому надаватимуть право пільгового приїзду на приміських та міжміських автобусних маршрутах. Софія Білик, Семен Пулик, «Правда тут, Львів».